Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». З вами у студії Галина Говда. Коротко про події на середу 29 березня. Заводчани не дозволили відключити газ Одеському припортовому заводу. Депутати Сичавської сільської ради програли судовий процес. У Южному визначили компанію-управлінця для будинків, що не створили ОСББ. Зранку 29 березня «Укртрансгаз» збирався перекрити газопостачання на Одеському припортовому заводі. До газорозподільної станції «Візирка» вирушили працівники підприємства. Заводчани мали намір не допустити припинення газопостачання до ОПЗ. Також на місці чергувала наша знімальна група. Одним із перших інформацію про те, що Одеському припортовому заводу можуть перекрити газ, у соціальних мережах опублікували журналісти студії «МИГ». Повідомлення від «Укртрансгазу» прийшло на підприємство 24 березня. У документі інформація про майже півмільйонний борг ОПЗ та рекомендація самостійно відключитися від газових мереж. Ця вимога, розповіли заводчани, суперечить рішенню, яке раніше виніс Кабінет міністрів. Керівництво ОПЗ намагалося владнати ситуацію самостійно. Через відсутність позитивних результатів звернулося до журналістів. Довольно длительное время по распоряжению Кабинета министров наш завод работал, выпускал продукцию, но работал как бы в долг. То есть завод не оплачивал Нафтогазу потребляемый газ. В дальнейшем, в декабре прошлого года, Кабинет министров выдал распоряжение о том, чтобы вот этот долг, который мы наработали, с апреля месяца 2017 года мы будем возвращать Нафтогазу в течение 2 лет равными долями, чтобы мы могли и работать, и этот долг погашать. «Нафтогаз» категорически не согласен с такой позицией правительства. И вот вчера, буквально вечером, прошла информация, что сегодня в 10 часов утра завод собираются от газа отключать. О 8 ранку 29 березня близько сотні заводчан із плакатами прибули на газорозподільну станцію «Візирка», де й знаходиться засувка. До присутніх вийшов оператор станції. Чоловік повідомив, що жодних розпоряджень не отримував. Включения нет, да? Нету. Диспетчер, управление газопроводом, никаких указаний нету. Та ця інформація працівників Одеського припортового заводу не заспокоїла. Вони вирішили залишитися на місці. Нам заводчани розповіли, що після попередньої зупинки запустити підприємство було непросто. Чи вдасться це зробити ще раз – невідомо. 6 числа ми запустились, ми видали аміак. Потом выдали карбамид, только-только начали работать, готовим к пуску второй агрегат, он практически готов, и тут пришло письмо. Завод – это объект повышенной техногенной опасности, поэтому резкое понижение давления может спровоцировать необратимые последствия на заводе. Поэтому даже сама остановка завода – это очень сложный процесс. И вы должны понимать, что завод – это не какая-то игрушка, кнопка включил, кнопка выключил. У нас продолжается это уже 3 года, как бы. За все это время у нас потери, у нас многие специалисты поуходили в Африку, Польшу поуезжали, потому что и зарплаты сейчас маленькие, 3-дневки были, как бы. Сейчас даже есть проблема с запуском аммиака, потому что оператора не хватает людей, чтобы запустить аммиака. Під час акції на місце прибували депутати Одеської обласної та Южненської міської рад, міські посадовці та голова Візирської сільської ради. Усі вони обурені діями НАК «Нафтогазу» та розповідали, як планують долучитися до вирішення проблеми. На рівні обласного совету ми вже включені в роботу, ми наблюдаємо за цією ситуацією. Уже були неоднократні письма від всього обласного совету за підписю председателя і кожного з депутатів з просьбою наложити мораторій на відключення газа. На вчера согласовывали проект второй нитки газопровода на припортовый завод от ГРС диаметром трубы 600 миллиметров. Сегодня уже идет отключение. До этого согласовывали проект газопровода высокого давления, резервный, вторую нитку. Конечно, будем обращаться, будем совместно с городом Южным, с жителями по поводу того, чтобы завод работал. Мы обратимся, попытаемся сделать, будет наша инициатива от нашей фракции, попытаемся обратиться опять к президенту, к кабинету министров от имени города, от имени городского головы с требованием, уже не с просьбой, а именно с требованием прекратить этот геноцид нашего города, нашего завода.
Станом на 14.00 тиск газу на підприємство зменшено не було. Заводчани залишили територію біля ГРС «Визирка». Та акція протесту продовжиться. В Києві 30 березня працівники хімічних підприємств, у тому числі Одеського припортового заводу, вимагатимуть звільнення голови компанії НАК «Нафтогаз» Андрія Коболєва. Його хіміки вважають шкідником для галузі. Депутати Сичевської сільської ради Анатолій Пліско, Валентина Дешко та Хамза Бабамуратов програли судовий процес. Позов депутатів полягав у проханні скасувати схвалення проекту рішення Сичевської сільської ради про добровільне об'єднання з Візиркою від 3 та 17 листопада. Перша зустріч опонентів у суді відбулася 10 лютого. Про перебіг судового розгляду дивіться у наступному сюжеті. Про визнання незаконним та скасування рішення Сичевської сільської ради Нормандського комітету створення №27/2017 року про добровільне об'єднання територіальних громад відмовити. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Справа депутатів Сичевської сільської ради проти сільради тривала трохи більше місяця. До розгляду було надано 3 томи документів та відео, що, на думку позивачів, мали підтвердити незаконність дій влади села. Після розгляду та вивчення усіх наданих матеріалів суддя прийняв рішення. 29 березня о 8:30 ранку позивачам було відмовлено. Незважаючи на те, що справа закінчилася не на їх користь, депутати заявили, що подавати на апеляцію. Ми готувалися до цього, ми очікували, що може бути така ситуація, що суд з якихось причин не почує або нас не зрозуміє. Ну, нічого страшного не сталося, йдемо до апеляції. Відповідачі у свою чергу стверджують, що з боку сільської ради незаконних дій скоєно не було. Тож рішення суду, на їх думку, було очевидним. Крім того, секретар сільської ради Тетяна Лінникова закликала опонентів до мирної співпраці на користь села. Замість того, щоб гуртувати село, щоб будувати щось в своєму селі, розбудовувати своє село, щоб комфортніше в ньому жити, вони роблять прірву між людьми. І я поважаю їх думку, я розумію, що вони хотіли об'єднання з Южним, але ж чекайте, більшість проголосувала за об'єднання з Візіркою. То давайте разом працювати, давайте зробимо в себе в селі комфортні умови для проживання. На останніх двох засіданнях 28 та 29 березня у залі суду були присутні активісти Одеського автомайдану. Як стверджують хлопці, їх головна мета – спостерігати з дотриманням громадського порядку під час судового процесу. Ми приїхали з Одеси подивитися, як буде відбуватися. У нас не тільки сьогоднішнє волнує засідання, нас взагалі волнує все те, що відбувається в Україні. Якщо люди будуть голосувати за присоєднання без різниці, або к Візірці, або к Южному, на що би це було все в рамках закону. Повний текст рішення суду учасники процесу зможуть отримати 15 березня о 15.00. Апеляція має відбутися у 10-денний термін з моменту отримання документів. В Южному визначилась управляюча компанія, яка буде обслуговувати будинки, в яких не створені ОСББ. Всього таких в місті 5. Участь в конкурсі взяли комунальне підприємство МЖКЦ та керуюча компанія «Добробутсервіс». Обговорення щодо претендента членами конкурсної комісії тривало з 24 по 28 березня. Кому все ж таки надали перевагу, дізнаєтеся в наступному сюжеті. Першим етапом конкурсу на управителів будинків стало оголошення усіх учасників конкурсу. Далі члени комісії перевірили пакети документів від представлених компаній. За результатом перевірки до конкурсу були допущені обидві южненські компанії – МЖКЦ та «Добробутсервіс». Інших заявок для участі в конкурсі не надійшло. З 5 основних критеріїв КП МЖКЦ в 3 позиціях набрало більшу кількість балів, ніж «Добробутсервіс». Проте загальна сума балів більшою виявилась в останньої компанії, що й стала переможцем конкурсу. Мы долго принимали решение, потому что были такие вопросы, например, наличие квалифицированных работников. Естественно, что компания, коммунальное наше предприятие, городской жилищно-коммунальный центр со своим уже многолетним опытом работы, со своим количеством персонала, который у него имеется, по этим показателям как бы выигрывал. Но я же говорю, основной 50 баллов это была цена. То есть практически из-за того, что была предложена цена ниже на услуги, победила компания «Добробутсервис».
Компанія «Добробут Сервіс» зареєструвалась в Южному з початку цього року. Наразі фірма обслуговує в місті 5 ОСББ. Тепер до цієї кількості приєднається ще 5 будинків за адресою. Проспект Григорівського десанту, будинок 22, 22А. Проспект Миру, будинок 13, 15 та 17А. Середня вартість послуг компанії складає 4 гривні 48 копійок. З урахуванням обслуговування ліфту – 5 гривень 24 копійки. Единственное, что сейчас как бы какую возможность теряют люди, которые живут в этих домах, это то, что управляющие компании не имеют права участвовать в программе финансовой поддержки. То есть только УСМД имеет право участия на программе финансовой поддержки. То есть если нужно произвести какой-то капитальный ремонт лифта, крыши. Договір з «Добробут Сервіс» буде укладений на рік. В разі, якщо в будинках, що проходили в конкурсі, створяться ОСББ, мешканці мають право припинити співпрацю з компанією. Надалі власники квартир або управлятимуть будинком самостійно, або ж оберуть іншу компанію. Триває збір коштів для працівниці комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» Олени Усик. Жінці поставили діагноз рак крові. На щастя, виявити хворобу вдалося на ранній стадії. Наразі жінка знаходиться на лікуванні у обласній лікарні. Незважаючи на важкий стан, Олена не здається та не припиняє малювати, адже займається рукоділлям. Олену відвідала наша знімальна група. До хвороби Олена у вільний час займалася створенням ляльок з тканини. Частину своїх виробів рукодільниця продавала на аукціонах для людей, хворих на рак. Через складні процедури зазвичай активна та енергійна Олена майже цілодобово прикована до ліжка. Та навіть у лікарні зі страшним діагнозом у карті жінці вдається знайти натхнення. І якщо не шити, то хоча б малювати ескізи до майбутніх іграшок – ведмедик, птахи щастя та інші. Я занимаюсь рукоделием, и дочь создала мне группу ВКонтакте. У меня появилось очень много друзей. И меня люди сами находили. Даже вот из Никополя, там есть благотворительный фонд, и девочки предлагали мне отправить какую-то игрушку на какой-то аукцион. Я с радостью соглашалась, потому что я понимала, что все упирается в деньги. И, ну, человек борется за жизнь, старается. И я всегда участвовала. Ну, я в жизни никогда не могла подумать, что может такое произойти со мной. Майже одразу після того, як було поставлено діагноз лейкоз, Олена перестала самостійно пересуватися. Та незважаючи на усі труднощі, жінка не втрачає надії. Поруч із хворою цілодобово чергує чоловік, а вдома на неї очікують двоє дітей – Артем, Валерія та маленький тримісячний онук. Нужно иметь веру. Средства і надіжду, що ли, як би не здаватися. У ході обстеження лікарі визначили, що хвороба лише на першій стадії, тож при наявності необхідних препаратів жінку можна врятувати. Проблема лише у тому, що денна доза ліків коштує декілька тисяч. Таких грошей сім'я не має. В течение дня мені 4 рази роблять процедури, в основному це капельниці і внутрівенні уколи. Починаються вони з 7 утра. В 7, в 10 часов мне колят курс химиотерапии, потом в 3 часа опять, ну, уколы там, капельницы ставят, я просто не знаю всех названий. Да, и в 10 часов, ну, с 9 до 10 у меня последний курс химиотерапии уже как бы перед сном. Курс хіміотерапії розпочали 24 березня. Триватиме він протягом 7 днів. Далі жінку очікує комплексне обстеження, після чого, незалежно від результатів аналізів, за організмом Олени будуть спостерігати лікарі. Зараз дуже важливо якомога швидше зібрати необхідну суму грошей. Тепер іграшки, виготовлені Оленою, можуть врятувати її життя. Через групу ВКонтакті дочка Олени розпочала продаж іграшок, виготовлених матір'ю. Оплатити ляльку або просто перерахувати. Рахувати кошти можна на рахунок Приватбанку. Також у Южному 8 та 9 квітня з 12:00 до 16:00 на проспекті Миру відбудеться благодійний ярмарок по збору коштів на лікування.
Інтелектуали Одеського припортового заводу посмагалися за мудру сову. Весняна гра «Що, де, коли» відбулася 28 березня в Палаці культури «Дружба». Вже за традицією участь в боротьбі на кмітливість взяли 18 команд. Гра виявилася щедрою на гумористичні відповіді, що дозволило створити позитивну атмосферу вечора. Весняний поєдинок одній з команд приніс одразу дві сови. Детальніше у наступному сюжеті. Перші два питання гри виявились заводським знатокам не під силу. Ні одна команда не дала правильної відповіді. Проте згодом, розігравшись, вже в першому етапі почали визначатись лідери гри. Фаворит минулої гри – команда «Джоуль» цього разу поступилася команді електроцеху «Тесла», зайнявши друге місце. Останні вибороли дві сови. Першу – як команда, що дала найбільшу кількість правильних відповідей. Другу – міні-сову – за найоригінальнішу неправильну відповідь гри. Ми були настроєні на перемогу, звісно ж, нам дуже приємно, хоча у нас більше бажання і планів все-таки на фінал. Виграти, нарешті, фінальний. У нас вже ми збили, ну, більше 12 чи 13 сов таких. Да, а это наша первая маленькая сова, поэтому она нам очень дорога и приятна. Третє місце посіла команда «Позитив». Учасники зізнаються, що не стільки перемога є для них важливою, як сам процес. Найцікавішим для «Позитиву» виявилось питання про чотиризначний номер телефону. Дейл Карнегі пишається чи пишався своїм чотиризначним телефонним номером. Чотиризначним. Адже, на його думку, будь-якому американцю його просто запам'ятати. Назвіть перші дві цифри його номеру, якщо дві останні – 9 та 2. Дуже цікаво був вопрос о чотиризначному номері телефону, який совпадав вот з годом відкриття Америки. Можна було його взяти, чому-то не прийшло на ум. Красивий вопрос. Ми збираємося і вже отримуємо радість від того, що ми бачимо друг друга, спілкуємося, а тут ще питання, якщо ще, не дай Бог, да і попадеш, да і відповідаєш. Тобто ми отримуємо просто велике удовольствие. Фінал інтелектуальної гри «Що, де, коли» відбудеться напередодні Дня хіміка в травні. Це була вся інформація на сьогодні. Свіжий випуск «Южненських новин» дивіться у п'ятницю 31 березня. Я та мої колеги бажаємо вам весняного настрою. Залишайтеся з нами. На все добре.